Вітаю! Зараз ми з вами оглянемо плід рожевого томату Royal Pink. Отже, плід цього томату має округло-плоску форму. Як бачите, є легка ребристість. Це бів-томат, він досить великий. Шкірка пружня, тобто він добре підійде для транспортування. В нього насичений рожевий колір. І він добре зберігає хвостик. Давайте його зважимо. Як бачите, даний плід, його вага 564 грами. Це середня вага. Даний томат зазвичай йде вагою від 400 до 600 грам. Тобто він дуже крупний, великий, підходить для свіжого споживання, наприклад, для салатів. Давайте поглянемо, який він всередині. Хвостик сидить дуже міцно, тому не відпаде, якщо це буде транспортування. Як бачите, плід досить м'ясистий, насіннєва камера невеличка, камер 4 штучки, можемо ще розрізати його поперек, подивитися. Ось такий він в поперечному розрізі. Дуже ароматний і можемо навіть його скуштувати. Так, смакові якості також не підводять. Недарма кажуть, що рожеві томати дуже смачні. За 12-бальною шкалою цьому томату можна сміливо ставити 12 балів по смаковим якостям.